і шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І сьогодні ми говоримо в прямому ефірі про те, які наслідки продажу земель сільськогосподарського призначення будуть для мешканців нашого краю, загалом для України, для її економіки, для добробуту кожного з нас. Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. Також у цій студії ми торкнемося запитань, яким чином відобразилося вже і що чекати найближчим часом від отих змін податкового законодавства, які стосуються аграрної сфери. Що в кінцевому результаті отримує споживач тієї сільськогосподарської продукції, адже, по суті, кожен з нас є тим споживачем. Отже, про це все у цій студії найближчих 50 хвилин. А сьогодні до нас завітали співорганізатор Національного аграрного форуму Сергій Петрович Іващук, який знаходиться по праву руку від мене. По ліву руку від мене Алім Володимирович Міщук, керівник об'єднавчого комітету аграріїв Хмельниччини, та Кузьма Іванович Матвіюк, голова комітету захист рідної землі. Також у цій студії ми чекаємо на ще одного гостя, Руслана Скримського, фермера з Полонщини. З ними ми говоритимемо про ці всі питання. І також зараз готується до ефіру сюжет, в якому, власне, буде показано, як обговорювали, які болючі питання ставили перед міністром аграрної політики наші аграрії, із 17 областей, які вчора були тут, на Хмельниччині, аби проговорити всі ті можливі наслідки продажу земель і не лише загалом аграрної політики нашої держави. Отже, Сергію Петровичу, перше питання все-таки до вас. Дуже часто ми обговорюємо останній період оте питання продажу земель. По суті, вже наприкінці вже з цього року, з січня цього року, цей процес мав розпочатися. Однак, поки що, вкотре відтермінували. Що, на вашу думку, сприяло тому, що цей процес призупинився на той момент, і які тенденції бачите зараз? Чому вкотре обговорюєте це питання на широкий загал? Всім доброго дня. Перш за все, ви знаєте, це питання, воно час від часу педалюється. Настільки сильно, наскільки, скажімо, влада хоче це робити. Але останнім часом ще й наші західні, скажімо, фінансові інститути міжнародні почали це питання педалювати і почали такі організації, як Міжнародний валютний фонд, ставити умови Україні, що ви маєте внести до 1 квітня, потім до 1 травня законопроект по обіг земель або про ринок земель. Тобто сьогодні на сесії Верховної Ради вкотре говорили про це знову. Да. Тобто залишилося в Україні що ще, яке, скажімо, поки що в руках українського народу? Земля. Земля непроста. Земля, яка родюча надзвичайно. 22% чорноземів сконцентровано в Україні. І дуже багато, скажімо, іноземних контрагентів хочуть взяти участь в перерозподілі цієї землі. І вся, скажімо, останніми роками вся політика зводиться до того, щоб спочатку навішати на аграрія додатково податки, збори. Роблять це зазвичай там за 5 днів до Нового року, вночі, що ще 2 місяці ми не розбираємося, як обліковувати це все, як далі платити, а потім виходить так, що в нас залишається дуже мало коштів, які ми можемо інвестувати в розширення виробництва, в модернізацію, дотримання технології. І сьогодні, мені здається, вони намагаються скористатися ще тим, що в Україні йде війна. І в цей час запровадити ринок землі, не понісши ніякої відповідальності, якщо, не дай Бог, в Україні настануть дуже непередбачені наслідки. Бо аграрний сектор сьогодні стратегічний для національної безпеки держави. 42% валютної виручки, 15-20% валового внутрішнього продукту, тут формуються робочі місця. Тут випікається хліб святий. І ми, до речі, прийшли з короваєм,
який святий, і він може бути вирішений тільки такий смачний на українській святій землі. І перш за все сьогодні треба розглядати землю українську, не як товар обіговий, бо машину можна іншу зробити, будинок можна інший будувати, а от саме землю українську тут другої не зробиш. Тому великий гріх, хто сьогодні на землю, як на матір, зазіхає, дає питання, скажімо, сьогодні більш соціального характеру. Ті люди, які хочуть продати, бо в них це, скажімо, останнє джерело надходження. Про це тут, може, їм треба піти на зустріч, але це держава має зробити цей крок. Ми про це поговоримо. Але сьогодні не маніпулювати тим, що треба продати, і в нас прийде рай земний. Аліме Володимировичу, власне, питання продажу землі сільськогосподарського призначення – це ота дражлива тема, яка дискутується в нашій державі так само, як і мовне питання, практично щоразу, коли треба відволікти, так складається, так підтверджується далі, підтверджує далі історія, коли треба відволікти їх від якихось інших нагальних проблем. Яке ваше ставлення загалом до продажу землі? Чи не вважаєте ви, що таким чином, ставлячи нині основним питання відміну мораторію, наші люди, ті, які знаходяться при владі, які ініціюють ці процеси, намагаються відволікти увагу і аграріїв, і загалом громадян України від інших серйозних проблем, які є в державі? Знаєте, на це питання, яке ставлення до землі, до продажу землі, дав відповідь вчорашній національний український форум. Форум прийняв резолюцію, в якій сказав, що сьогодні торгувати українською землею є не на часі. Давайте ми розробимо зелену карту, дорожню карту. Що ми маємо зробити по шляху, щоб, можливо, після того, як ми зробимо ті такі етапи, розглянути питання вже тоді, коли це буде виконано, можливого продажу чи не продажу землі. Чим сьогодні, ви кажете, відволікають? По-перше, аграрії відволікають тим, що аграріїв за 2 роки нас ввела держава, постмайданівська влада, завела нас до того, що податки в аграрному секторі, вони виросли, напевно, що в рази. І починаючи з цього року, повністю спецрежим ПДВ відмінений, а це означає, що аграрії втрачають 26 мільярдів гривень, замість того на бумазі написали, що буде допомога 5 мільярдів гривень. Тобто 26 забрали, 5 дають, і ще не факт, що ми отримаємо цих 5 мільярдів. Декларується, що 5 мільярдів – це ота допомога для аграрного сектору, якої досі ніколи не було. Хто її відчує і чи відчує? Ні, дивіться. Допомога аграрному сектору була в вигляді спецрежиму ПДВ. Тобто це був некорупційна допомога. Ми, нараховуючи ПДВ, не сплачували до бюджету, залишали у себе, але під умови, які виписані були державою, що ми виключно використовуємо ці гроші на розвиток виробництва. Не можна було купити собі якогось джіпа на ті гроші, чи їх проїсти. Вони використовують мінеральне добриво, пальне, техніка. Тому і це було 26 мільярдів. Їх забрали. Свого часу у нас було відшкодування за придбання палива, відшкодування за… Ні, зараз цього абсолютно нічого немає. Але сам спецрежим – це і фактично була якась допомога, розумієте, яку вона називала спецрежим. Його вивели, спецрежим, але ввели замість того, як називає сьогодні влада, сказала, пряма допомога. А от оця пряма, вона 5,5. Тобто 26, я вже казав, забрали, 5,5 дали. Але з тих 5,5 мільярдів, 2 мільярда направляється для одної особи, яка займається вирощуванням корей яєць, розумієте, 2 мільярда туди записано. Решта грошей ніби на допомогу буде аграріям, але фактично вони пов'язані на те, чи буде спецконфіскація, чи ці гроші будуть ще залучені до бюджету. От як вони будуть залучені, то тоді можливо. Але спочатку піде армія, соціальні питання, аж потім буде аграрія. Тобто нам кидають аграріям питання ринку землі для того, щоб відволікти наші протести щодо оподаткування. Але знову ж таки, питання оподаткування – це ж не питання Іващука чи Міщука. Це питання ваше, всіх, які приходять в магазин, і вже дорожча ціна. Інакше не буде, ви розумієте? Тому це відволікання йде. Ви кажете, що… Разом з тим, прем'єр заявляє, що треба шукати внутрішні резерви, щоб підприємства, аграрні підприємства – це теж підприємства,
що вони мають шукати внутрішні резерви, не підвищуючи цін. Чи можливо це зробити? Чекайте, а прем'єр-міністр попрацював, внутрішні резерви, промисловість положили, промисловість повністю лежить. І вони хочуть сьогодні все витягнути за грай рибу, звідси ще можна щось тягнути. Малий бізнес сьогодні повністю знищується. Не кожен витримає 3200 гривень навантаження для працівника, тому що за ним і пенсійний, і так далі. Тому треба працювати над тим, щоб розвивалася економіка України в цілому, реальний сектор. А коли для чого звертати увагу сьогодні на аграрний сектор, коли він і так працює нормально, коли він забезпечує до половини валютних надходжень держави, коли він забезпечує четверту частину внутрішнього валового продукту. Тобто, ви розумієте, стоїть, на мою думку, стоїть проста задача – розвалити сьогодні то сільськогосподарське виробництво, яке ми маємо на сьогодні, з тим, щоб на ринках тісно стало, і ми не потрібні ні американцям, ні європейцям, ні канадцям, ні австралійцям з нашим зерном, тому що Україна вийшла в трійку виробників зерна по експорту, ми дуже потужні, і світ подивився, господи, що сталося, вони не можуть, заробітки втрачають. Тому нас треба просто розвалити. А як розвалити? Кинути нас в чергову пучину, щоб ми займалися переділом землі. Дякую вам за вашу позицію, за вашу відповідь. 619060, працюємо для вас, чекаємо на телефонний дзвінок. Що говорить нам наш дозвонювач, і також зустрічаємо в цій студії ще одного гостя. До нас із Полонщини доїхав Руслан Скримський, фермер, теж один із учасників форуму, який, сподіваюся, в цій студії теж озвучить і свою позицію. Насамперед дзвінки, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, доброго дня. Доброго здоров'я. Доброго дня, в студії всі присутні. Я дуже давно і часто дивлюся вашу програму, і мене цікаве дуже одне питання. До пана Сергія, дивіться, останнім часом я помітила, що ви стараєтесь об'єднати всіх аграрії області для того, щоб зберегти нашу українську землю. Скажіть, будь ласка, чому так мало людей цікавить продаж землі? Чи справді мало людей цікавить продаж землі? Вчорашній форум показав, що питання досить там. Да. Дякую за запитання. Намагаємося об'єднати аграріїв не тільки я, от я думаю, всі присутні тут, і є багато сьогодні тих людей, яким не байдуже завтрашня доля України. Ми розуміємо, що сьогодні настільки складний період для України. З однієї сторони йде війна, наші бійці захищають її територію, а знову ж таки землю, бо земля може бути в трьох вимірях. Земля як територія, земля як годувальниця, як мати, і земля як ресурс. Тому ми теж маємо тут згуртовуватися, бо в цей складний час, якщо ми не згуртуємося, малі, великі, середні, завтра можуть цю землю відібрати. Люди, скажімо, більшість розуміють це питання, і сьогодні всі соціологічні опитування говорять, що як мінімум 80% українців виступає проти продажу землі. Тому що українці обпечені. Українцям пообіцяли, що вам буде завжди безпечна країна, віддайте ядерну зброю, третю по потенціалу у світі, і у вас ніколи не буде війни. Ми віддали, підписали меморандум світовий, гарантували найбільші країни світу, і от ми отримали війну. Потім сказали українцям, українці, давайте приватизацію зробимо. І ми отримали олігархів, і ми отримали те, що в нас бідність, промисловості нема. Тому сьогодні останній такий важливий, скажімо, ресурс, який в нас є, земля. І люди цим, скажімо, цікавляться. Бо якщо сьогодні, не дай Бог, неправильно врегулюється питання ціни, ми маємо розуміти, що ми пережили за останніх 100 років три голодомори, 21-го, 22-го року, коли була неправильна політика, 32-го, 33-го, коли за рахунок українського села і землі зробили індустріалізацію, і 46-й, 47-й, післявоєнний. Тому це сьогодні питання, я вважаю, найбільш важливе на порядку денному. Так, всі сьогодні питання, і тарифи важливі, і все інше. Але от земля – це фундаментальне, на якій можна відбудовувати по-нову Україну. Я вітаю в цій студії пана Руслана Скримського. І моє наступне запитання, Кузьма Іванович, до вас. Ви людина, яка пройшла багато життєвих воєн, і зараз ви є головою громадської організації «Захист рідної землі», голова комітету. За останній період, чи бачите ви принаймні намагання наших влад різних етапів змінити щось для села, для того, щоб ті, хто господарюють на тій землі, були впевнені в своєму завтрашньому дні і в дні достойному житті своїх дітей і онуків?
Ну, по-перше, я також зауважу, що справді це йде війна, тільки війна йде так, як і раніше, за землю і за хліб, і за територію, але війна йде не гаряча, а війна йде за допомогою доларів куплення. Тепер в цьому друге. Влада, починаючи із 91-го року, за моїми спостереженнями, ну навіть за вивченням, не була завжди за селянином. І останнім часом дуже обнадійливо мені була позиція пана міністра Тараса Кутового, коли він говорив, що давайте перестанемо говорити про ринок продаж землі, про ринок землі. А будемо говорити про ринок оренди землі. Угу. І шукати кращого, ефективнішого товаровиробника і все таке решта. І я бачив в цьому справді вихід на певний час. Але вчора, на жаль, я був дуже розчарований і вийшов із форуму, ну, просто подавлений. Тому що влада в особі міністра, замміністра і наших провідних науковців, ну, була просто в цій війні по другу сторону. Дякую за відповідь. Пане Руслане, як на вашу думку, от нас дуже часто можна почути, за приклад, сторонники продажу землі ставлять Польщу, інші країни-сусіди, де ринок відкритий продажу земель. Чи можливий, скажімо, реалізація того польського варіанту в Україні? Чи в Україні, ну, в силу і певних політичних, і економічних ситуацій, такі речі наразі неприпустимі? На сьогодні час нам ще рано говорити про ринок землі, тому що у нас сьогодні йде АТО, яка сьогодні воюють наші хлопці. Неоголошена війна. І сьогодні мова про продаж землі взагалі повинна бути знята з цього питання. Тому що то в Польщі сьогодні вони теж задумуються, для чого вони зробили, тому що багато землі вже, власне, їх немає, її в Польщі. Так само багато країн, Бразилія та сам, вони вже сьогодні жалкують тому, що вони дали продаж землі. Тому що вони вже їх скупили і вони фактично остаються, будуть рабами. І будуть залежати від певних людей, які купили з других країн. Дякую вам за відповідь. 619060. Працюємо для вас. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Алло, це я? Я телефоную. Я телефоную з села Давидкович. Я є власник земельного паю. Чому ви не ведете полемику в тому такому порядкові, щоб почати держава викуповувала землю? Ладно, не буде продаватись так земля, але щоб хоча б викуповувала, на сьогоднішній день державі вже говорять, що 1,5 мільйона гектарів є, котра земля не йде по спадковості. Чому ці люди відробили по 40-50 років і не мали права розпорядити своєю землею? А 80% проти продажу землі – це власників паїв проти, чи в общому населення проти? Ну, ви знаєте, що рано чи пізно зайде до того, що ніхто землі не купить, а нею буде користуватися. На сьогоднішній день в Давидківцях вже 20 гектарів є невитребуваних паїв. 20 гектарів невитребуваних. А фермер то обробляє її, орендар обробляє? Дякуємо за запитання. Сергій Петрович, прошу, будь ласка. Дякую теж за запитання. Ну, якраз ми ведемо про це мову. Ми сьогодні говоримо, що потрібно вирішити це питання якраз за допомогою держави. І вчорашній форум, де були представники 17 областей і більше 20 асоціацій профільних, і асоціація фермерів загальнонаціональна, і Аграрний союз, і асоціація Аграрна рада, і от комітет захисту рідної землі та інші, якраз говоримо, що ми маємо тут поступити правильно. І сьогодні держава в особі Державного земельного банку або іншого інституту і громади повинні в тих людей, які бажають сьогодні продати, викупити. І ціна цього питання не така велика. От нещодавно ми в кінці року спостерігали, як держава віднайшла
34 мільярди гривень відразу для того, щоб націоналізувати Приватбанк, який, в принципі, коштував мінус 154 мільярди, мінус. Далі вона зараз шукає, щоб викупити на 116 мільярдів знов зобов'язань Приватбанка. Тому ми якраз говоримо, що держава має створити інституцію, і ті люди, які сьогодні бажають продати, ті люди, які більш похилого віку, по нормативно-грошовій оцінці, або яку держава буде вважати по ринку справедливою, викупити і далі здавати її в оренду, заробляти на цьому гроші. Тобто, а далі передати, створити. Але давайте тоді його правильно зробимо, бо ми не можемо сьогодні запустити іноземні компанії, ми не можемо запустити сьогодні фірми, бо вони просто її заберуть і знищать. І ти завтра її не скажеш китайцям, що не знищуйте її, не сійте щось погане, яке його, ну скажімо, сівозміну порушить. Тому держава має вирішити це питання. Це єдиний правильний шлях. Бо коли ви говорили про якісь моделі, немає жодної країни світу, в якій є 22% чорноземів. І навіть ті поляки, коли вони відкрили ринок землі, вони сьогодні його закрили, і не більше 300 гектарів, і то держава сьогодні має першочергове завжди право викупити. Тому тут треба якщо дійсно... хочеш спочатку. Да. Держава, да. Угу. Тому ми так само говоримо, що держава сьогодні має дати ключову роль в вирішенні цього питання. І що має дійсно прийти соціальна справедливість. Ті, які хочуть, будь ласка, державі, держава заробляє, і той, хто тоді хоче, передає, скажімо, молодим сім'ям, молодим людям далі, і земля залишається постійно в українців. Я добавлю. Будь ласка. Я хочу додати. Вчора резолюцією форуму, третім пунктом, було прийнято рішення про те, що законопроект, який лежить в Верховній Раді вже сьогодні, пройшов перше читання, згідно якого землі державні, в тому числі оці невитребувані паї, землі запасу, резерву, вони сьогодні дійсно обробляються, по них заключені договори, в основному заключені, може десь трохи хтось щось не допрацював, і фермери, підприємства, вони обробляють і платять гроші держави. Так от цей законопроект пропонує, щоб територіальним громадам ці землі були передані, і вони розпоряджалися з ними, з тими землями. І відповідно надходження від тих земель йшли би територіальним громадам, вони мали би ресурс, і під цей ресурс вони могли б і викупити землі, в тому числі і тих людей, які от, ну є, сталося така ситуація, нема спадкоємця, людина помирає, вона хоче собі на смерть приготуватися. От, щоб держава могла викупити ці самі територіальні громади, як казав Сергій Петрович, якщо для Приватбанка знайшли сьогодні 30 мільярдів, завтра ще найдуть, повірте, 100 мільярдів грошей, щоб туди закачати, чого не дати 50 мільярдів на ці самі громади, щоб вони могли викупляти в людей, і земля переходила громадам, і потім йшла по спадкоємцям. Та й наразі землею, яка знаходиться за межами територіальних громад, та територіальна громада розпоряджатися не може. Не може, не може. Тільки з Києва по вказівці. Держгеокадастр. Фактично, разом от говориться, педалюється питання продажу земель. Та чи здійснена вся ота підготовча робота, яка б давала справді можливість законно, легально, без критичних наслідків для громадян розпочати цей процес? Чи в нас немає ще одного, другого, третього? Чого не вистачає для того, щоб справді цей процес можна було розпочати? Зрозуміло. Є два слова. Будь ласка. Дійсно, треба розробити дорожню карту, по якій виконати цілий ряд питань, після цього можна говорити про ринок земель. Аграрна рада аграрної партії, вона розробила буквально, от на днях ми були презентація, де 17 пунктів, які ще треба виконати. І жоден з них не можна минути. І тільки після виконання 17 пункту стає питання, продавати землю чи не продавати землю. Тому треба спочатку розробити дорожню карту, виконати її, а після цього приходити до цього питання. Нас хочуть зараз взяти просто нахрапом, кинути нас в ту пучину, і що ми почали гристися між собою. І людям буде так само проблема. Кузьма Іванович. Ну, наша громадська організація займає дещо іншу позицію. Ми розглядаємо землю, нашу українську землю, як не казкову скатерку-самобранку, а реальну, та, яка декілька тисяч років годувала наших предків і може годувати наших нащадків допоки світ. І взяти цю скатерку-самобранку на сьогоднішній день, продати, і щоб потім
ну, рік чи два добре наїстися, то це просто, я не знаю, або якась патологія, або навівання якесь так далі. Ні в якому разі. Ну хай любий із вас сьогодні, глядачів, ну де ми залишимося, де наші діти залишаться, якщо ми продамо територію нашої України? Зрозуміла вашу позицію. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо вас. Говоріть. Шановний Сергій Петрович, на сьогоднішній день є модна така, є процедура, яка модно назвали емфітевзис. Чи не вважаєте ви, що це в деякій мірі завуальований продаж землі? Ринку землі отакий. Будь ласка, поясніть нам, ми, власники паїв, хотіли би знати, що це значить і чим воно грозить нам. Ну, дивіться, дійсно є сьогодні закон про емфітевзис, який передбачає право користування чужою ділянкою. Тобто є випадки, коли людина хоче на певний більш довгий період часу отримати кошти, далі там на 25-30 років переходить право користування цією ділянкою до того, хто взяв цей емфітемзис, але потім через цей період часу земельна ділянка залишається знову ж таки у її власника. Сьогодні ще, тому в принципі його можна назвати десь в якійсь мірі певним, скажімо, таким формою ринку землі, так? Але з іншої сторони, сьогодні держава хоче і багато депутатів зробити купівлю-продажу цього права емфітемзису, і тут буде от дійсно ринок землі, але по-іншому названий, бо людина навіть не буде знати, хто буде кінцевим тим, хто буде обробляти землю. Ставити в заставу, а далі невідомо знову ж таки, хто буде тоді віддавати борг, якщо хтось не перекриє кредит банку. Тому в якійсь мірі да. Тобто сьогодні куча є варіантів, які намагаються обійти це. Емфітемзис – це один із інструментів. Дякую вам за відповідь. Мені режисери говорять, що у нас готовий сюжет. Прошу глядачів переглянути його. А далі ми продовжимо дискусію у цій студії. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Національний аграрний форум мав на меті розглянути кілька питань, проте найпалкіші дискусії розгорнулися навколо питання скасування мораторію на обіг сільськогосподарських угідь. Ми вже багато в історії нашої робили помилок. Ми здали зброю ядерну, отримали війну. Ми здали промисловість, отримали бідність. І це питання, якщо ми здамо сьогодні нашу землю або неправильно її вирішимо, ми можемо отримати дуже непередбачені обставини, в тому числі і голод. Біля сцени театру Старицького, де і відбувався Національний аграрний форум, висіли транспаранти «Ні продажу землі, не дамо продати землі». Проте урядовці, котрі виходили на трибуну і говорили про скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель, наче цих гасел не помічали. Наче не помічали та детально розповідали про механізми можливого скасування заборони на продаж та дарування земельних ділянок. Бо вважають, завершення земельної реформи, розпочатої у 90-х роках, гальмується саме через цей мораторій. І тепер варто зробити історичний вибір – віддати сільгоспугіддя в приватні руки з правом вільно ними розпоряджатися чи повернути їх у державну власність. Аграрії та представники громадських сільськогосподарських організацій були одностайні в рішенні не дозволити перетворити чорноземи на крам. На їхню думку, це не на часі і призведе до коллапсу в суспільстві. Мы в это время, как страна, окажемся в яме. То есть даже если оставить просто за рамками интересы фермеров, которые сейчас работают на земле, интересы людей, которые заняты, в целом всей стране это нанесет серьезный удар. Форум чекав на візит міністра аграрної політики і продовольства, щоб від нього почути відповіді на доленосні питання. Міністр аграрної політики і продовольства мав дуже стислий графік. Він прилетів гелікоптером буквально на одну годину, проте він встиг відповісти на всі запитання, котрі йому ставили, поспілкуватися і з фермерами, та і з пресою. Не обговорюється продаж землі, обговорюється питання земельної реформи. Яку форму буде мати ця земельна реформа, про що буде йти в контексті цієї земельної реформи, з якими часовими термінами. Про це саме сьогодні будемо говорити. Тобто чітке от таке формулювання, це формулювання
яке нам дуже часто нав'язують, в тому числі і в політичній дискусії, його насправді сьогодні немає. Мова йде про закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. І цього закону, насправді, законопроекту, сформованого з чіткими тезами, його немає. Саме тому сьогодні національна платформа, саме тому в Хмельницькому, тому що аграрії от на попередніх наших дискусіях Хмельниччини проявили такий найбільший інтерес, запропонували бути містом, яке прийме цю платформу, на яку з'їдуться представники з усієї України, і саме тому ми маємо сьогодні цю зустріч. Це один із блоків, який хочеться сьогодні обговорювати. Його не можна обговорювати в стороні від взагалі розвитку галузі. Да? Тому сьогодні ми так само будемо обговорювати питання державної підтримки. Нагадую глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. 61 90 60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, ми вас чуємо. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Добрий вечір, шановні наші аграрії. В мене до вас таке питання. Якщо влада не дослухається до вас щодо продажу земель і зроблять таке своє, які подальші ваші дії будуть? Та є інформація, що є від блоку Петра Порошенка, депутат подав суд конституційний, щоб зняти мораторій і щоб вже був продаж землі. Будь ласка. Ну, тут велике сподівання все-таки, що хоч десь до аграріїв дослухається і почують нас, тому що настрої сьогодні людей дуже-дуже такі, я б сказав би, гарячі. Тому радикально. Що, да, тому що останні 3 роки нам навішують, причому я знову ж наголошую, під Новий рік нові податки. І вони дуже великі. З іншої сторони, ситуація економічна погіршується. І сьогодні ми і так не в змозі, скажімо, вже виходити навіть на якийсь заробіток. Бо більше того, ввели ми антидемпінгове мито на міндобрива, які з інших країн. Uh-huh. Відразу наші монополісти, які виробляють міндобриво, підняли ціни на 30%. Тобто пальне, ви бачите, наскільки виросло, знову ж таки, на 30%. Тому ми змушені будемо об'єднуватися і їхати. Зараз приїхав міністр сюди, а ми будемо змушені їхати туди, але великою кількістю людей для того, щоб вони дослухалися до нас. Разом з тим, вже не один раз їздили? Ні. Дивіться, я знову ж повернуся до рішення форуму. На то був і форум для того, щоб ми виробили певні рішення. Першим питанням, яке прийняв форум, про те, що ми вимагаємо проведення загальнонаціонального, загальноукраїнського аграрного з'їзду за участю перших осіб держави, щоб був президент, був прем'єр-міністр, тому що вони, ми зараз маємо, комунікуємо з тими людьми, до кого ми можемо дотягнутися, але ми розуміємо, що міністр, він є в тому числі і заручником тої ситуації, тому що він поставлений коаліцією. Хто в нас сьогодні обособлює коаліцію, ми розуміємо. Це прем'єр, це президент. Тому питання перше. Ми маємо саме тому риторика на початках і тепер змінилась? В кого? В міністра. Ну, мені, ну, звичайно, тому що він дитя своїх батьків, а батьки – це коаліція. І знову ж таки, хто сьогодні тримає карту, карт-бланш має в Верховній Раді, тому є. Ви бачите, хтось подає вже з БПП в суд. Вони просто розшатують ситуацію для того, щоб нас розшатати. Тому ми зараз будемо робити все мирним шляхом для початку. Ми прийняли рішення, ми його направляємо до президента, прем'єра. Можливо, ми зробимо пікетування, як вчора розмовляли ми після форуму вже, фермери з різних кусочків нашої області, нашої України, що ми, можливо, зробимо графік чергування біля президентських дверей, що Кіровоградщина вимагає загальнонаціонального з'їзду, потім Хмельниччина на другий день, там Тернопільщина, можемо зробити таке чергування. Ми маємо добитися до того, щоб президент і прем'єр сіли напроти нас, ми поговорили. Ми хочемо затягнути туди цей пресловутий МВФ, спитати його, скільки ти будеш тим слудюгам давати грошей, бо ми не знаємо, куди вони діватися, а після цього ти хочеш забирати українську землю і вимагаєш, щоб її продати. Це буде чехарда, і для людей дуже велика проблема буде. Це не тільки добро для тих, хто продасть, бо хоче продати свою землю, а біда буде для тих, які не хочуть продати. Але частина землі буде викуплена на даному полі, буде консолідація так звана, і той, хто викупив, він забере собі кращий кусок на полі, а решта, будь ласка, беріть, грізіть. І це буде примусово. І зараз законопроект, який розробляється. Тому я кажу, нас хочуть кидати кудись по чину. Будемо об'єднувати, будемо робити страйки. І зараз ми рішаємо, як в Києві об'єднати асоціації. І є, бачимо, що є навіть після нашого форуму, який відбувся в Хмельницьку, є вже великі подвіжки і дзвонять з асоціації фермерів. Давайте ми будемо об'єднуватися. Тому я думаю, що ми будемо працювати. Пане Кузьмо, як ви вважаєте?
Я вважаю, що забрати землю, землю ми розглядаємо не як товар, це глупості. Ми розглядаємо землю як життєве середовище. І хто зазіхає на нашу землю, на життєве середовище, на таке, як вода, там, повітря, сонячне світло, так далі, він зазіхає на наше життя. І я вважаю, і люди, які входять у нашу громадську організацію, вважають, що коли хтось зазіхає на наше життя, то моральними в нас являються всі методи боротьби як захист свого життя. Зрозуміла ваша позиція. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. В мене запитання до пана Івашука. Можна, да? Да. Будь ласка, говоріть. Сергій Петрович, ми вас знаємо, попри молодий вік, як авторитетну людину на Хмельниччині. Скажіть, будь ласка, чому така увага іменно зараз приділяється ринку української землі? Невже в державі немає інших проблем, а? Інші напрямки там, і машинобудування, і соціальна сфера, і так далі, і так далі, а? Чому зараз наші можновладці взялись за продаж української землі? Дайте, будь ласка, відповідь. Дякую. Власне, ми вже про це говорили разом з тим. Я тільки добавлю. От дивіться, сьогодні в країні промисловості як такої, ну, з великим, скажімо, потугами, але й немає, так? Сфери, ну, скажімо, якоїсь кредитування немає банківської і так далі, залишилася земля. І йде війна, і знаєте, в цей якби складний час хтось хоче ще на цьому заробити. І це знову ж таки великий гріх. Правильно ви кажете, сьогодні є мільйон проблем, сьогодні тарифи, купівельна спроможність сьогодні в нас. От і хто заходить в інтернет, на сайті Світового банку, МВФ, купівельна спроможність виражається в валовий національний продукт або валовий внутрішній продукт на кількість населення. Так в нас вона сьогодні 1800 доларів, а в країні Гондурас, якою ми, скажімо, деколи апелюємо, коли анекдоти розказуємо, 2200. А в Росії, країни, з якою сьогодні країна-агресор і йде війна, 8 тисяч доларів, а в Німеччині 17 тисяч доларів. Купівельна спроможність в нас, ну, на самому мінімумі. І намагаються в цей час, скажімо, запустити оце питання, зробити, скажімо, так, а як, не дай Бог, завтра якийсь російський холдинг прийде і через підставні фірми поскупляє українську землю, то наш там хлопці тоді в такій кількості гинуть. Тому треба, щоб влада теж зрозуміла, що сьогодні не треба відволікати суспільство від тих проблем, треба їх вирішувати, які є. Нам треба створювати робочі місця, бо вони є джерелом наповнення податків, далі соціальної сфери держави, інших напрямків. Треба сьогодні виробляти чесні правила гри, щоб закони діяли для всіх, щоб податки не мінялися з ночі на другий ранок, і ти не знаєш, що робити. Треба думати, як, щоб залишалися молоді люди в цій країні, створювали сім'ї, продовжували життя, а не виїжджали за кордон. От такі питання. Треба сьогодні думати, як вижити при таких тарифах, при таких цінах. От такі питання треба ставити на перший план. Кузьмо Іванович, бачу, ви хочете доповнити. Я переконаний, що нашу владу, будь там хто був при владі, чи попередня, там, попередники, чи хто там, їх підштовхують іноземні впливові особи. На сьогоднішній день у світі кожного дня збільшується населення на таку кількість чоловік, як в нашому Хмельницькому. Тобто 220 чоловік кожного дня збільшується на населення. І в тому той час кожний рік з нашої планети зникає 1 мільйон орної землі. Він залишається, а він перетворюється в пустині. Тобто хліба сьогодні не вистачає вже людям, не тому, що вони там ледащі, просто фізично не вистачає. Завтра з кожним днем по 220 тисяч, завтра хліба буде не вистачати ще більше. І завтра теж мільйон землі рік піде. Тобто, ті народи і ті держави, які володіють землею, вони гарантовано, що їхня економіка буде процвітати, що в них не буде ніякого кризису. І тому, ну, всі,
я не знаю, там, наскільки там МВФ підштовхує, але всі інші підштовхують. Я був в Києві, одну секунду, я бував в Києві на засіданнях, де були іноземці, ці інвестори. От, то вони так відверто говорять, що ми будемо допомагати українське село, ну, ви продавайте землю. Я хочу додати на запитання. Запитуєш, сам відповів на це запитання. Саме тому, що сьогодні куча проблем є в Україні, від війни до розрухи, до того, і держава старається використати цей момент, щоб продати землю. Тому що це, розумієте, це від людей сьогодні відволікли на інші проблеми, і давайте ми під цей шумок продамо землю. А Кузьму Івановичу хочу підтримати і сказати, що Україна – це є єдина країна сьогодні в Європі, в якій чисельність населення постійно зменшується. Кожен божий день Україна втрачає 215 людей, жителів. Щороку? Скільки в нас сіл зникає? Кожен день ви помножите на 365 днів, ви зрозумієте, наскільки. В нас було 20 років 52 мільйони, сьогодні ми маємо, кажуть, що 40, ніхто не порахував. З них 7 мільйонів вже по світах їздять. Тому задача, напевно, що з України вижити людей. Є земля, людей вижити, а потім ту землю якимсь чином забрати. Водночас на Хмельниччині в нас вже зникло, скільки за останній час сіл? Хтось має статистику? Більше ста точно, а в цілому в країні це вже тисячами. А оптимізація? Оптимізація шкіл, садочків, все. Оптимізація означає закриття. Про цю оптимізацію. І знову ж таки, настільки дійсно інколи незрозуміла реформа йде, якісь обговорюють госпітальні, скажімо, лікарі. Хіба пенсіон округи, да. Що буде лікарня, яка буде знаходитися в центрі, незрозуміло, на якій відстані, от людина похилого віку з її пенсією, вона зможе туди добратися? Знову ж таки, це теж йде одна зв'язка цілого, забрати землю, забрати українців з тієї землі. Далі ми боролися все життя за землю, і в нас всі війни були, починаючи ще от коли прийшли трипільці і далі. Монголо-татари, Московія, Речь Посполита, всі постійно хотіли забрати цю землю. Ми отримали цей скарб і сьогодні давайте назад його віддамо. Але якою ціною ми його отримали? Скільки ми положили мільйонів життів українців, щоб цей скарб отримати? Ще одне питання. Власне, за останній період, наскільки в мене є статистика, може ви підтвердите, у нас чимала кількість фермерських господарств просто зникло. Свого часу вони працювали, активно працювали, давали робочі місця своїй родині, сусідам, сусіднім селам чи тим самим ланковим селам. Це був дохід не лише цієї родини, це була ціла система. На сьогоднішній час, чи оте законодавство, яке діє нині, і податкове, і в сфері земельних відносин, чи воно дає можливість розвиватися в тому аграрію, дрібному, середнього класу і забезпечувати можливість жити достойно собі, своїй родині і своїм хоча б сусідам. Сьогоднішніми цінами на ту саму дизпаливо, на ту саму ціни сьогодні на мінеральні добрива, ті самі податки сьогодні, які сплачують, сьогодні орендна плата збільшується. Сьогодні оцінка землі сьогодні, у 2017 році, збільшиться, ще буде більше треба платити. Фактично, маленькі фермери будуть вже на грані виживання. Виживання чи все-таки вимирання вже? Виживання. У нас українці впертий народ, люблять виживати. І все життя в нас як мучили, вбивали, а ми виживали і виживати далі будемо. Якщо нині в цих умовах, так як декларують на рівні парламенту, на рівні міністерств, все-таки продовжуватиметься цей процес, паралельно з процесом підготовки до продажу землі триває неоголошена війна, що може статися з нашою землею, та яка наразі ще не відвоювана навіть того самого окупанта? Дуже гарно виступив перед учасниками форуму заступник командира 8-го полку спецпризначення, Хмельницького полку, який сказав російською мовою, але, хлопці, ви думаєте про те, що сьогодні ми там захищаємо українську землю, кінчиться війна, і на ці території зайде
так чи інакше, все одно росіянин. І росіяни там і скуплять цю землю, тому що сім'ї, які перебувають на цій території, вони мають свої зв'язки, коріння із з Росією. І немає захисту. Тобто, не взявши Україну таким чином за горло, то та сама Росія може взяти зовсім іншим шляхом. Тобто ми однозначно говоримо, ринок земель, але в будь-якому випадку в сьогоднішніх умовах запускати точно не можна. Кузьма Іванович, може, не зовсім мене зрозумів. Ми говоримо про те, що треба навести лад в обліку самих земель, перш за все. Тому що побачите, ділянка де, на чого, ділянку налазить, да, побачите, де чого, скільки є, буде порядок, а тоді тільки вернутися до розгляду цього питання. І згідно Конституції України, земля є власністю усього українського народу. І весь український народ, можливо, через референдум і повинен вирішити це питання. А на рахунок простих людей, навіть не фермерів, просто сім'я тримає кілька корів. Обласна рада спромоглася виділити, Сергій Петрович, скільки? 3 мільйони гривень. Так. І то ті гроші між отими перипетіями обласної ради, обласної адміністрації, жодна копійка не була використана. І Хмельниччина, можливо, чи не єдина область в Україні, яка ні копійки не дала своїм людям. І ще одне відношення до цього, що відбувалося. Вчора відбувається форум. Голова обласної ради знаходиться в Хмельницьку. Від кабінету до форуму, який з усієї України з'їхалися люди. З Запоріжжя люди приїхали. Вони знайшли можливість пройти 200 метрів, сказати вітальне слово голові. А чи запрошували? І не змогло. Запрошували всіх. Але він не прийшов. А міністр приїхав по снігах, потім, але приїхав сюди. Люди приїхали сюди. Тобто має бути людське відношення. Тому ми сьогодні, люди прості, скажімо, фермери, ми лишилися сам на сам. У нас залишається буквально 30 секунд. Який вихід з ситуації можливий? І як ви вважаєте, чи довго ще наші українці, наші аграрії будуть намагатися вирішити це питання в законний, мирний спосіб, так як ми, орачі, землероби, за своєю суттю? Ну, я вважаю, що один із методів – це якраз консолідація не тільки там тих, хто там працює, фермерів, аграріїв, а всього населення України. Бо це буде стосуватися всього населення. Бо коли не буде хліба святого на столі, а я бажаю всім, щоб доки буде Україна, доки буде світ, на наших столах був хліб і до хліба, і українська земля належала українцям. Що ж, хочеться сподіватися, що справді кожен пам'ятатиме, що Україна починається з нього і що це його рідна земля. На цьому сьогодні все. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.